Землетрус. Дії під час землетрусу. Зберігати спокій. Уникати паніки. Діяти негайно, як тільки з'явиться відчуття коливання ґрунту або будівлі. Головна небезпека, яка загрожує – предмети і уламки, що падають. У разі знаходження на першому-другому поверхах швидко залишити будинок та відійти від нього на відкрите місце. Негайно залишити кутові кімнати у разі знаходження вище другого поверху. Негайно перейти у більш безпечне місце у разі знаходження в приміщенні. Спати в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати подалі від вікон і важких предметів. Не кидатись до сходів або до ліфта у разі знаходження у висотній будівлі вище п'ятого поверху. Вихід зі споруди буде найбільш заповнений людьми, а ліфти вийдуть з ладу. Вибігати з будинку швидко, але обережно. Оберігатися уламків, електричних дротів та інших джерел небезпеки. Віддалитися від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. У випадку пересування автомобілем зупинитися, відчинити двері та залишитись у автомобілі до припинення коливань. Перевірити, чи немає поблизу постраждалих, сповістити про них рятувальників та за можливістю надати допомогу. Дії після землетрусу. Зберігати спокій, заспокоїти дітей та тих, хто отримав психологічну травму внаслідок землетрусу, оцінити ситуацію. Допомогти за можливістю постраждалим, викликати медичну допомогу тим, хто її потребує. Переконатися, що житло не отримало ушкоджень. Бути дуже обережним може статися раптове обвалення, а також загрожувати небезпека від витоку газу, ліній електропередач, розбитого скла. Перевірити зовнішнім оглядом стан мереж, електро-, газо- та водопостачання. Обов'язково кип'ятити питну воду, вона може бути забруднена. Перевірити, чи немає загрози пожежі. Не користуватись відкритим вогнем, освітленням, нагрівальними приладами, газовими плитами і не вмикати їх до того часу, доки не буде впевненості, що немає витоку газу. Не користуватися довго телефоном, окрім як для повідомлення про серйозну небезпеку. Не поспішати з оглядом міста, не відвідувати зону руйнувань, якщо там не потрібна допомога. Уникати морського узбережжя, де може виникнути небезпека від морських хвиль, спричинених сейсмічними поштовхами. Бути готовими до повторних поштовхів. Дізнатись у місцевих органах державної влади та місцевого самоврядування адреси організацій, що відповідають за надання допомоги постраждалому населенню. Правила поведінки під час землетрусу. Якщо ви вдома, не піддаватися паніці і зберігати спокій, підбадьорити присутніх. Укритися під міцними столами поблизу головних стін чи колон, тому що головна небезпека виходить від падіння внутрішніх стін, стель, люстр. Триматися подалі від вікон, електроприладів, посуду на вогні, що треба відразу загасити. Відразу ж загасити будь-яке джерело пожежі. Розбудити й одягти дітей. Допомогти відвести в безпечне місце їх та людей похилого віку. Використовувати телефон у виняткових випадках,
щоб покликати на допомогу, передати повідомлення органам правопорядку, пожежним, цивільного захисту. Постійно слухати інформацію по радіо. Відкрити двері для забезпечення виходу у разі потреби. Не виходити на балкони. Не користуватися ліфтом. Не користуватися сірниками, бо може існувати небезпека витоку газу. Щойно закінчиться перша серія поштовхів «Залишити будинок». Але перш ніж зробити це, якщо він ще цілий, закрити водопровідні крани, відключити газ і електроенергію. Винести предмети першої необхідності і цінності. Виходити з житла спиною до стіни, особливо, якщо доведеться спускатися сходами. Закрити двері будинку. Зібравши всіх членів родини, а також тих, хто живе поблизу, відправитися в найближчий центр збору людей, бажано пішки, а не на транспортному засобі. Уникати вузьких і захаращених вулиць. Якщо ви по дорозі до безпечних місць, направлятися до місцевості, вільної від будинків, електромереж та інших об'єктів. Уважно стежити за стінами, що можуть упасти. Триматися подалі від веж, дзвіниць, водоймищ. Залишити небезпечну зону, а за неможливості знайти укриття під портиком входу в під'їзд. Стежити за небезпечними предметами, що можуть виявитися на землі. Дроту під напругою, скла, зламаної дошки тощо. Не підходити близько до місця пожежі. Не ховатися поблизу гребель, річкових долин, на морських пляжах і берегах озер. Забезпечити себе питною водою. Слідувати інструкціям місцевої влади. Брати участь у негайній допомозі іншим. Якщо ви у машині, не дозволяти людям піддаватися паніці. Не зупинятися під мостами, шляхопроводами, лініями електропередач. При паркуванні машини не загороджувати дорогу іншим транспортним засобам. Їхати і зупиняти автомобіль подалі від балконів, карнизів і дерев. За можливістю не користуватися автомобілем, а пересуватися пішки. Якщо ви у громадському місці. Головну небезпеку представляє юрба, що піддалася паніці. У цьому разі намагатися вибрати безпечний вихід, ще не помічений юрбою. Намагатися не падати, інакше є ризик бути розтоптаним, не маючи ні найменшої можливості піднятися. Схрестити руки на животі, щоб не зламати грудну клітку. Намагатися не опинятися між юрбою і перешкодою. Якщо ви у школі та інших навчальних закладах, дотримуватися заздалегідь розробленого відповідними органами ситуаційного плану. Тримати ситуацію під контролем, щоб допомогти іншим. Впевненість і володіння обстановкою дорослого дозволяють дітям дотримуватися його вказівок, не піддаючись паніці. Тренування, заздалегідь проведені з дітьми, дають змогу діяти більш правильно і спокійно. Дітям необхідно знати, де знайти притулок. Якщо вчитель ховається під кафедрою, учні мають використовувати для цих цілей свої парти. Кожен крок дорослого повинен повторюватися всіма дітьми. Кожного учня
необхідно вчити бути відповідальним за свої речі. У такий спосіб його увага відволікається від головної проблеми, і це дає змогу легко вгамувати страх під час евакуації. У вчителя має бути повний список присутніх учнів, і при виході він повинен його звірити з наявністю дітей. Подбати про передачу дітей батькам чи спеціально призначені центри їх збору. Якщо ви у потязі або у метро, бути готовими до того, що як тільки відбудеться поштовх, можливо, буде відключена електроенергія. Вагон зануриться у темряву, але, незважаючи на це, не слід піддаватися паніці. Підземні станції у разі землетрусу є безпечним місцем. Металоконструкції дають змогу їм добре протистояти поштовхам. Після повернення додому слід оглянути будинок на предмет серйозних ушкоджень. Не користуватися сірниками, електровимикачем. Може існувати небезпека витоків газу. Не користуватися телефоном, щоб не перевантажувати лінію. У разі перебування під уламками дихати глибоко, не дозволяти страху перемогти себе і занепасти духом. Необхідно спробувати вижити за будь-яку ціну. Оцінити ситуацію і визначити, що є в ній позитивного. Пам'ятати, що людина здатна витримати спрагу, й особливо голод протягом достатньої кількості днів, якщо не буде даремно витрачати енергію. Мати впевненість, що допомога прийде обов'язково. Шукати у кишенях або поблизу предмети, що могли б допомогти подавати світлові чи звукові сигнали. Наприклад, будь-яким предметом наносити удари по трубах чи стінах, в результаті чого, завдяки звуку, що утвориться, привернути увагу. Пристосуватися до обстановки і намагатися знайти можливий вихід. У разі нестачі повітря не запалювати свічок, що випалюють кисень. У випадку, коли єдиним шляхом виходу є вузький лаз, необхідно просуватися крізь нього. Для цього потрібно, розслабивши м'язи, поступово просуватися, притиснувши лікті до боків і рухаючись ногами вперед.